Доброго вечора всім. Ви дивитесь новини на ЮА Чернігів. Я Олександра Денисенко. Із квітами та військовим оркестром у Чернігові відзначили 74-ту річницю перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. О 9-й ранку чернігівці зібралися біля братських могил в урочищі Криволівщина. Тут у 1941-43 роках розстріляли близько 20 тисяч місцевих жителів та військовополонених. О 10-й містяни зібралися біля вічного вогню на могилі невідомого солдата на Болдених горах. Покласти квіти до вічного вогню прийшли і ветерани. Івану Онищенку зараз 93 роки. Каже, його призвали до війська у 43-му, коли йому було 17. Воював в піхоті з пулеметом ручним, пройшов з боями зі своєї дивізії 163-й, 1418-й полк, через всю Румунію, от роги Карпат, Венгрію і на Чехословакії. На границі Чехословакії вже. Був тяжело ранений, завоював стовмяком. Судороги сильні сводило, руки, ноги особливо. І потеряв сознання. Потеряв сознання і проснувся у морги на столі, покритому оцинкованим железом, куди винесли на захоронення. Случайно стражник санітарка відкрила двері, услышала голос мертвеца и убежала. А потом пришла врач, носилками забрали меня, и я был направлен в госпиталь. Положили в палату на выздоровление. Герард Кузнєцов – український краєзнавець та почесний громадянин Чернігова. Пригадую, як зустрів 9 травня 45-го року. Тоді йому було 19. Я в госпіталі лежав, ранений. У мене осколки сидять зараз в ноги. Так что с радостью огромной. Это так передать словами это невозможно, понимаете? Невозможно. Какой-то праздник для нас был. И сейчас он остается таким же. За словами речниці поліції області Юлії Ковтун, урочистості по всій Чернігівщині пройшли без порушень публічного порядку. У 91 рік ветеран Другої світової війни Михайло Табаньков обробляє город, саджає квіти на подвір'ї та щоранку робить зарядку. Ввечері йде до дерев, що ростуть навпроти будинку, обіймає їх. Каже, вони забирають негатив та хвороби, які накопичилися за день. Тому навіть після 90 років, каже, почувається добре. Є сили ходити на прогулянки і зустрічати День перемоги в колі друзів. Наталія Скляренко далі. Отак 50. Потом идет вот это 50 правая. Потом вот это идет 50 вот эта сторона. Сажусь здесь на диване и вот так 50 массирую ноги. Утром все время вот этим, вот это употребляю. 91-річний ветеран Другої світової Михайло Табаньков щоранку робить руханку. Каже, треба тримати себе у формі. Після масажу та фізичних вправ йде на прогулянку. Природа – це життя чоловіка. Якщо я чувствую себе в стані здоров'я, значить нормально,
то я, значить, з утра, значить, прохажуюсь по вулиці. Михайло 3 роки тому поховав дружину. Живе сам. Впорядковує квітник, саджає городину. Поблизу будинку ветерана ростуть горобина та липа. Смотри, вот это дерево, рябинушка, черноплодная. Вот оно тут. Я, значит, вот так каждый вечер, где-то в 6 часов 7, обнимаю и внушаюсь, дорогая, прошу, умоляю, пожалей меня, избавь меня от всех моих болезней, которые мучают меня в настоящее время. А вот эта липонька, я вот за липоньки, чтобы перестала болеть. Господи, прошу, умоляю, пошлите мне через липоньку исцеление боли сердца, сердца, сердца. Прошу, умоляю, исцеление боли сердца, сердца, сердца. Исцеление боли сердца, сердца, сердца. Аминь. Вот это 3 раза я так, значит. И я вот это считаю, что оно мне помогает. Ветеран готується йти на святкування Дня перемоги над нацизмом до міського парку. Призвали Михайла у 1944-му. Тоді йому було 17 років. Сопровождали воєнні ешелони, значить, з боєприпасами на фронт, значить, тоді в Германії вже війська війшли. І, значить, оттуда вивозили воєннопленних, значить, в різні, не в саме, а где-то ми в Москві, значит, подъезжали, значит, там разгружали их, и дальше их в Сибирь, это вот такое дело. Вот это у меня такая служба, конечно, была. Наталія Скляренко, Віталій Коровко, новини на ЮА Чернігів. На цьому все. Завтра вмикайте новини о 7:30 ранку. Моя колега Діна Вунг розпочне новий інформаційний день разом з вами. Дякую, що залишаєтесь з нами. Гарного всім вечора та доброї ночі.